себя на видео. Подожди, блин. А, тем временем. Зараз я выберу эту диколь, чтобы ты захочешь ебать. Вообще классно, как на природе уезжать. Вообще мне не ловит. Да и стрельки меня даже не ловит. О, глянь, це корище не буде. Десь. Ну, це бордові. Мені часом брови заскакують на очі. Ой, на губи. Це буде давай ти просто та сфоткай себе і все. Кончита Вурц, я їду на Євробачення. Да. Боже, це просто жесть. Я бачу, тобі подобалось. Це знаєш, це коли, це, щоб в депресію, певно, людина війшла, це треба їй таку програму, і вона може до самогубства привести. Серйозно? Треба просто краситись, розумієш, щоб на собі фотку зробити. Боже, це ж треба, це ж прикинь. Це ж просто капец. Я ніколи не міг подумати, що є такі програми. А є якась така, що щось... Є, але треба скачувати. Да? Лук. А очі, щоб збільшились, не можна? Збільшились? Ну, це оріджінал. Я не... Клево. Ну, ще зуби більше робить, чи що? Я не знаю, навірно. Диво. Боже мій, ну ти глянь, ну це капець, а ну ти. Нічого не робиш. Ні, просто треба камера прямо. Боже мій, ну це ж ти глянь. Це так пошло. Це така пошлятина. Щось реакція. У тебе... Глянь. Я бачу, бачу, да? Боже, ну, ні, ну програма бомба.